І в Делі відкрився саміт G20, і відразу ж проявилися протиріччя між країнами. Москва та Делі почали блокувати засудження війни в Україні, які Захід запропонував внести в підсумкову декларацію. Наскільки за таких обставин українська тема може стати домінуючою на зібранні? Дізнаємося просто зараз від нашого спеціального кореспондента Дмитра Онопченко. Він у міжнародному прес-центрі саміту. Наша редакція цього року єдина з українських ЗМІ отримала запрошення висвітлювати події двадцятки. Отже, Діма, вітаю тебе. І що б ти назвав головним на саміті станом на цей момент? Ір, ти знаєш, я готов говорити і дійсно використовувати це слово «головне». Тому що, зазвичай тільки все починається, як можна щось головне виділити. Але дійсно головним на цей момент є те, що попри всі якісь там сподівання, попри все, що скептики говорили, що начебто хочуть і можуть замовчати українську тему. Вона звучить вже і вона звучатиме. І відбувається це здебільшого завдяки нашим європейським партнерам, які впевнені, що не змовляючись, але організували такий, знаєте, просто невеличкий марафон. Щойно якийсь політик або вилітав до Делі, або навіть прибував до Делі, він робив якусь заяву. Я вам кілька прикладів наведу, ви просто самі побачите. Спочатку британський прем'єр сказав, що він обов'язково говоритиме із своїм індійським колегою про Україну, про цю війну, проситиме Індію втрутитися, проситиме Індію займати не нейтральну і не проросійську позицію, а більш серйозну. Сказав також Ріші Сунак, що він використовуватиме цю двадцятку як можливість сформувати ще більш широку, ще більш потужну проукраїнську коаліцію. Погодьтеся, важливі слова. Після того, знову ж таки, впевнений, що не змовлялися європейські політики, але їм доповідали про цю ситуацію, що України немає в порядку денному, що Індія намагається, скажу вам так, трішки стримано, якщо не сказати більше, себе поводити щодо української тематики. Далі, щойно приземляється тут, в Делі, Шарль Мішель, глава Європейської ради. Так само, він робить заяву, і ця заява, вона зроблена не на камери, не на офіційному рівні. Видно, що це знято на телефон, чутно, що звук просто записаний на телефон. І це опубліковано в Твіттері. Давайте зараз попрошу наших режисерів, просто послухайте, як привітати, що сказав Шарль Мішель. Усім привіт! Я в Індії на саміті G20. І ми тут підтримаємо Україну, допоможемо суверенітету і територіальній цілісності країни. І дивіться, коли з'являються європейські чиновники, топ-чиновники, і кажуть, ми тут, щоб підтримати Україну, зрозуміло, що щоб там не було записано в порядку денному, а порядок денний, досить прописаний, сформульований, досить бюрократично. Тим не менше, зрозуміло, що про Україну говоритимуть. Говоритимуть дві найважливіші теми – це і продовольча безпека, дуже багато зараз, і сподівань, і обіцянок. Той самий генсек ООН вже сказав, що тут проводитиме переговори саме щодо відновлення зернової угоди, щодо відновлення українського експорту. І друга тема – це війна в Україні. І в будь-якому разі, під час двосторонніх зустрічей говоритимуть про це європейські політики. Те, що я чую, що просто найближчими годинами ми матимемо ще більше новин щодо українського зернового експорту. Наприклад, Британія збирається цього року вже найближчим часом проводити міжнародну конференцію, міжнародний саміт, саме із глобальної продовольчої безпеки, саме із цих питань. Про це вони збираються голосити тут, на полях двадцятки. Вже з'являються і певні заяви від європейських політиків, від світових політиків. Тобто, по великому рахунку, я не хочу забігати наперед, у нас з тобою, Іра, ще буде два включення сьогодні, але я хотів би сказати, я це відчуваю від колег, від величезної кількості преси, яка тут. Лунає слово «Україна», і лунає воно завдяки тому, що попри певну обережність Індії, яка приймає цей саміт, все одно наші європейські партнери це пробили і змогли внести цю тему в порядок денний, нехай навіть і неофіційно. Діма, як завжди, я тобі дякую за те, що ти нас оперативно тримаєш в курсі і за те, що маркуєш дуже важливі деталі. До нових зустрічей. Із саміту Великої Двадцятки у Делі з нами на прямому зв'язку був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко.